Доброго здоров'я усім, хто у ці порі разом із телерадіокомпанією «Поділля Центр». На часі наживо тема, я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині ми говоримо про гендерну рівність і про те, як можна захистити свої права. В усьому світі кожну третю жінку гвалтують, б'ють, примушують до сексу або ж піддають іншій формі насильства впродовж її життя. Насильство над жінками стало, по суті, епідемією, стверджують правозахисники. Вони ж наголошують, що попри це, наше суспільство в цілому не усвідомлює серйозності проблеми. Проблема насильства в сім'ї надзвичайно актуальна і для України. Про 16 днів проти гендерного насильства сьогодні говоримо в цій студії в темі. 7-е насильство – це те, про що всі знають і те, що замовчують, якщо бачать. Багато жінок потерпають від сімейного насилля, але бояться у цьому зізнатись. Однак від сімейних тиранів потерпають і жінки, і чоловіки, діти, і люди похилого віку, стверджують в Головному управлінні Національної поліції. Від початку року в краї складено понад 2500 протоколів за фактом насильства у сім'ях. Щоб привернути до цієї проблеми увагу громади, поліціянти Хмельниччини долучилися до соціальної всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Правоохоронці, з-поміж іншого, акцентували увагу не лише на тому, що гендерна приналежність не може бути предметом дискримінації, а й на тому, що до сімейної тиранії нині закон суворіший. Бути сімейне насильство, чи завжди жінка є жертвою, як почати вирішення про цієї проблеми, про це нині наживо говоримо із Валентином Білянським, тимчасово виконуючим обов'язки заступника начальника Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. Доброго здоров'я, шановні гості. Глядачам нагадую, працюємо для вас. Періодично ви бачитимете телефони на своїх екранах, можете телефонувати, ставити свої запитання або ж висловлюватись із зазначеної теми. А моє перше питання все-таки до вас, пане Валентине, скажіть, будь ласка, якщо от раніше насильство в сім'ї як правопорушення каралося штрафом, то нині законодавство суворіше чи ні? Що змінилося за останній час? Ви знаєте, ми починали з того, коли я почав працювати дільничним, то починали з того, що покарання було виключно штраф. І зазвичай... Скільки це було? Було, якщо я не помиляюсь, від 51 до 125 гривень. Це було в 2005 році. Разом з тим, поступово, ми бачили проблему, виходили з пропозиціями до керівництва Міністерства внутрішніх справ і поступово додали адміністративний арешт. На сьогоднішній день... До нас дослухалось і керівництво міністерства, і Верховна Рада України, внесено зміни, відповідно до яких штраф взагалі прибраний з санкцій відповідної статті 173 зі значком 2, це вчинення насильства в сім'ї. І на сьогодні ми маємо виключно виправні роботи та виключно адміністративний арешт. Тобто штраф не лягає на плечі дружини чи потерпілої, чи будь-кого іншого, хто потерпів від насильства. Тобто раніше була проблема в тому, чи правильно я це розумію, що насильник, в даному випадку чоловік, може бути, і в тому числі, тому що це може бути і жінка, і чоловік, і може бути і підліток. Варіантів безліч. Так. Але пішла заява в поліцію, в міліцію. Написали заяву, ви присудили штраф. Склали протокол, суд присудив штраф, і виконавча служба приходить в цю квартиру до дружини і каже, вас на ваше майно накладається арешт, будь ласка, платіть штраф. Відповідно, їй нічого не залишається, як самі, так як вона заробляє гроші, бо зазвичай це неблагополучні сім'ї, ну, різні є, але ми беремо самі такі кричущі випадки. І сама йде і платить цей штраф, тому що їй потрібно, щоб майно залишилось в будь-якому разі в неї. Тому на сьогоднішній день вже ми вже з цією проблемою не стикаємося, тому що є виключно або громадські роботи, або адмінарешт. Власне, яким чином відбувається на сьогоднішній день адмінарешт? Це скільки?
Скільки часу людина, порушник, насильник перебуває, я так розумію, за ґратами, по суті? За рішенням суду, за частиною першою, тобто якщо людина вперше протягом року вчинила насильство в сім'ї до 7 діб, якщо повторно протягом року, то до 15 діб. Пане Валентине, 2,5 тисячі протоколів за фактом насильства у сім'ях склали цього року, з початку року. А скільки з них закінчилися покаранням винуватцям? Що показує практика? Адже раніше було ще один такий факт. Ну, нікуди, правда, діти. Дружина сьогодні написала заяву, або чоловік написав заяву на дружину, що вона його побила, бо він там прийшов і криво глянув. А завтра помирилися, все нормально, або інші обставини змусили піти заявника і забрати заяву з правоохоронних органів. Зараз яка ситуація? Зараз, якщо ми говоримо про кримінальні правопорушення, це нанесення тілесних ушкоджень, то, звичайно, потерпіла сторона може звернутися з відповідною заявою про те, що просить пом'якшити чи не розглядати відповідне звернення. Разом з тим, вже у суді приймається рішення або за примиренням сторін, вже більше в суді. Якщо беремо адміністративне законодавство, то при виявленні таких фактів ми складаємо адміністративні протоколи. Ми виносимо людині офіційне попередження, ставимо його на облік, тобто, бо це вже є дзвіночок, це вже для нас є сигналом те, що з людиною потрібно подалі працювати. Разом з тим, тобто ця агресія може бути не лише в сім'ї. По суті. Тут конкретно йде сім'я. Тут йде цілий ряд обставин. Це повинно бути і спільний побут, спільне проживання, або якісь інші спільні речі. Тобто, що робить двох людей, спільно проживаючих сім'єю. Тобто, це навіть може бути не зареєстрований шлюб, але разом з тим, якщо вони протягом тривалого часу ведуть спільне господарство і разом проживають, то це є кваліфікуючою ознакою для безпосередньо 173 зі значком 2 насильства в сім'ї. От. І ми маємо такий факт, тобто ми направляємо в суд разом з цим, якщо ми бачимо, що це вже не перший випадок, видаємо людині направлення на корекційну програму, це новела, яка була введена, і крім адміністративного стягнення, людина може, повинна пройти відповідну корекційну програму з психологами. Тобто це є обов'язковим. Якщо раніше це було, так розумію, взагалі рекомендації. Такого не було, такої практики не було. І взагалі це внесли зміни у 173 зі значком 2 і внесли такий пункт, що непроходження корекційної програми є адміністративне правопорушення. Тобто, банальна ситуація. Дільничний направляє на корекційну програму. Давайте так, від початку. Як все відбувається? Якщо не доведе Господь, в родині відбувається насильство. 25 листопада, власне, ми відзначаємо той день, Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. Саме от із цього дня стартує оцих 16 днів проти насильства. Тут багато різних дат, символічних дат, які і щодо дискримінації ВІЛ інфікованих, і чимало є днів, і, власне, які закінчуються 10 грудня, власне, Міжнародним днем прав людини. Тому говорити лише про насильство щодо жінок, мабуть, було б неправильно, адже потерпають і жінки, власне, як сказали на початку, і всі. Разом з тим, раніше, якщо відбувається насильство, є звернення до правоохоронних органів. Далі розвивалося як, і як розвивається зараз ситуація? З приводу розвитку ситуації, то все залежно від того, наскільки ситуація заходить критично, наскільки потерпіла сторона все-таки лояльно чи нелояльно відноситься до свого кривдника. Тому що в будь-якому разі при вирішенні адміністративного конфлікту, чи в адміністративної справи в суді, чи вирішенні кримінальної справи в суді, береться до уваги потерпіла сторона. І якщо на момент вже розгляду в суді потерпіла сторона і безпосередньо кривдник знайшли порозуміння, то, звичайно, покарання буде менш суворіше. Як в тому, так і в іншому випадку. Якщо беремо адмінправопорушення, скільки це? Чим це грозить? Адмінправопорушення, якщо це вчинено вперше,
то санкція статті передбачає громадські роботи на строк від 30 до 40 годин або адміністративний арешт на строк до 7 діб. Якщо це повторно протягом року, відповідно, термін громадських робіт збільшується від 40 до 60 годин і адміністративний арешт до 15 діб. Тобто, ага, оці до 15 і роблять нам всю погоду. Суддя, в залежності від того, як, чи є примирення з потерпілим, може дати 5, 10, 12, 13 і так далі, до 15 діб. І оце якраз це до, це і є реакція потерпілого. Але раніше людина виходила, ну і далі йшла додому, десь проходив день, два, три, п'ять, тиждень, наскільки вистачало, так? І відразу знову могло бути, виникали такі ситуації, коли знову людина вчиняла насильство в родині. На сьогодні, після першого дзвіночка, людина має обов'язково пройти корекційну програму, так я розумію? Так. Як це відбувається? Ми видаємо відповідне направлення і в якому зазначаємо, до якого терміну, зазвичай це десь близько місяця даємо людині, для того, щоб вона могла піти і звернутися у відповідну службу для проходження корекційної програми. Разом з тим ми направляємо повідомлення безпосередньо в організацію, яка проводить цю корекційну програму, і в разі неявки цієї особи в установлений термін, вони нам повідомляють, що такий-то, такий-то громадянин не прибув для проходження корекційної програми. Після цього працівники поліції знову складають адміністративний протокол, і вже після цього суд, зважаючи на всі обставини, зазвичай дає адміністративний арешт. Тобто людина відправляється в ізолятор тимчасового тримання для відбування адміністративного покарання. Скажіть, будь ласка, а чи всюди можливо виконати цю умову в нашій області, чи ні? На жаль, це залежить від органів місцевої влади. Найбільш активними такими в нас організаціями в нас є Хмельницький міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді по Кам'янецькій, 38. Вже з початку року більше 40 осіб пройшло корекційну програму. І також в Старокостянтинові дуже активний є, також близько 40 громадян прийшли. У нас є випадки, коли направляємо обох членів сім'ї для проходження цієї корекційної програми, і воно себе виправдовує. Звичайно, це не панацея, але разом з тим ми маємо позитивні зрушення. Тобто, по суті, ті громади, органи місцевого самоврядування, які зацікавлені, щоб в них не виникало таких конфліктів. Вони набирають штат психологів, які проходять відповідне навчання. Якщо це по місту Хмельницькому, по районах, це може бути 2-3 психологи, може бути взагалі один психолог, тому що там не так багато цих фактів насильства. Але разом з тим в них є змога проходити це навчання, цю корекційну програму. Так. Скажіть, будь ласка, а якщо поглянути знову ж на той гендерний баланс чи дисбаланс, хто зазвичай стоїть на обліку в правоохоронних органах як люди, які вчиняють насильство? Яка статистика? Що говорить цифри? Статистика, на жаль, говорить не на рахунок чоловіків, не найкращим чином. На сьогоднішній день у нас перебуває на обліку 2000 осіб. З них 65 – це жінки, 19 – це батьки, які вчинили насильство стосовно дітей, і маємо 3 неповнолітніх, які вчинили насильство стосовно своїх батьків. Тобто, звичайно, рахунок, на жаль, не на користь чоловіків. Скажіть, будь ласка, а власне є судження, що незважаючи на наявність оцих профільних законів України про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні, про попередження насильства в сім'ї, їхні норми залишаються переважно декларативними. Чи на сьогоднішній день зі змінами в законодавстві можна сказати, що механізми, хороші механізми, які прописані в цих законах, починають діяти? Я можу сказати з певністю, що механізми починають діяти. Разом з тим, звичайно, ідеальної структури до сьогодні ще немає. Але порівняно за останні 10 років ми надзвичайно сильно просунулися вперед. Я би дійсно сказав, що це такий поступовий, впевнений рух вперед. І
як вам вже говорив на початку, було лише штраф, то на сьогоднішній день ми від цього пішли і ми маємо зовсім покарання, і яке не несе за собою покарання іншого члена сім'ї. Тобто це виключено обмеження того кривдника. Прав і свобод кривдника. Кривдника, так. І яке не впливає на потерпілого. Крім цього, я би хотів навіть звернутися до безпосередньо наших глядачів. У випадку, якщо склалась ситуація і ви опинились як жертва насильства на вулиці, ви можете звернутися за телефоном 74-64-72. Це телефон Хмельницького обласного центру соціально-психологічної допомоги, які нададуть не лише психологічну допомогу, але й відповідне... По суті, прихисток. Прихисток на різний період для різних жертв. Я, наскільки пам'ятаю, близько 10 ліжкомісць для того, щоб можна було забрати жертву насильства з сім'ї, можливо, навіть з дитиною. Можливість. І дати можливість поговорити з психологом, прийти в себе хоча б на якийсь період часу. Повторіть, будь ласка, телефон, за яким можна звернутися? Аби... Телефон в місті Хмельницькому 74-64-72. Тобто це той телефон, за яким можна звернутися, за яким можна зателефонувати, за сказати, так. Шановні, мені є потрібна допомога, у мене така ситуація. Я ніч на вулиці, я залишилась з дитиною, прийшов чоловік в стані алкогольного сп'яніння, закрив всі двері, забарикодувався, а мені з дитини, в мене маленька дитина, скажіть, мені потрібно кудись дітись. Як часто саме алкоголь і наркотики стають причиною насильства в родинах? Якщо поглянути це на це основна причина. Зазвичай це і є основна причина. 90% випадків це конкретно пов'язані з вживанням спиртних напоїв, вживанням наркотичних засобів. Власне, за даними науковців України, які досліджували цю проблему, статистика говорить, що 68% українок потерпають від насилля в сім'ї, 20% з них відчувають тиранію постійно, і тільки 2% жертв звертаються до суду, звертаються до правоохоронців. Тому що багато з них страждає від і не заявляють, тому що бояться помсти, бояться того, що ви сказали, нестачі грошей, не мають можливості самостійно існувати, бояться, що не буде грошей на те, аби утримувати дітей. Але є ще й такий момент, як бояться, що до їхніх слів поставляться скептично. На сьогоднішній день, чи всі заяви, з якими, чи всі телефонні дзвінки, з якими звертаються, чи то діти, чи то люди поважного віку, чи то жінки, відразу 100% беруться до розгляду? Відразу і 100%. Тому що на сьогоднішній день в нас запроваджена лінія 102, яка працює повністю по області. Будь-який дзвінок з будь-якого телефону на території Хмельницької області одразу переходить на диспетчерський пункт в місті Хмельницькому, на службу диспетчерську, і після цього зразу обліковується в Національній поліції. Тобто тільки-но надходить, проте вже обліковується в єдиному обліку Національної поліції. І будь-який випадок залишити без розгляду неможливо технічно. Скажіть, будь ласка, пане Валентине, окрім отих санкцій, про які ви сказали, Кримінальний кодекс передбачає відповідні покарання за домашнє насильство чи ні? І в якому разі вступає в дію саме він? І чи прописана ота відповідальність саме за домашнє насильство? Саме за домашнє насильство такої кваліфікуючої ознаки на сьогоднішній день ще немає. Проте, я думаю, так як ми рухаємося вперед, вона неодмінно і скоро, я думаю, все-таки буде. І в основному це йде загальнокримінальна статистика, це нанесення легких тілесних ушкоджень середньої тяжкості, а також тяжких, і далі вже тяжких, які спричинили смерть або вбивство, звичайно. Це санкція вже... цих статей, це скільки? В залежності від тяжкості, ми можемо я вам можу навести так, по легкому тілесному ушкодженню, це те, що виписав, поки готувався якраз. Ми маємо таку штраф 850 гривень, до 200 годин виправних робіт і або до 1 року виправних робіт. Разом з тим, за частиною другою, це вже коли більш легкої ступені, але якісь
або тривало, або інші кваліфікуючі, які обтяжують обставини, то ми маємо 150-240 годин виправних робіт, арешт до 6 місяців, або обмеження волі до 2 років. Скажіть, будь ласка, як часто у тих 2,5 тисячі протоколів, понад 2 тисячі людей, які стоять на обліку, який відсоток з них повторно потрапляють до вас? Вдруге, втретє? Чи достатньо одного разу комусь, а комусь достатньо двох для того, щоб навчило на все життя, що руку на жінку піднімати не можна? Ну, ми дивимося навіть на це. Близько 500 чоловік повторно все-таки вчиняють насильство в сім'ї. 500 випадків вчиняють насильство в сім'ї. І ми, відповідно, застосовуємо вже за частиною другою більш жорстке покарання. В суді застосовується, звичайно. Скажіть, будь ласка, а от, власне, ви зазначили понад 800 гривень штрафу. Чи є можливість стягнути ці кошти з суду скридника, аби не страждала сім'я, не страждала родина? Ну, зазвичай це по кримінальному кодексу, коли ми говоримо про нанесення легких тілесних ушкоджень, зазвичай практика така, що між чоловіком і дружиною в суді відбувається примирення. Дуже часто, тому що це дуже довго, дуже повільно все-таки машина по кримінальному судочинству, вона більш повільно працює, закручується і працює, ніж по адміністративному. Тому зразу після закінчення цього ми вже працюємо по адміністративному законодавству. І тут більш умови немає взагалі, штрафу не передбачено. І терміни розгляду досить такі зжаті, і відповідні матеріали, обсяг матеріалів не є надзвичайно значним. Скажіть, будь ласка, власне, якщо повертатися до того, яким може бути сімейне насильство, це ж не лише підняття руки? Ні, звичайно, насильство в сім'ї може бути різного роду. Це починаючи від психологічного насильства і закінчуючи фінансовим насильством. Тобто, по суті, якщо так узагальнювати, то якщо жінка не може повноцінно сама розпоряджатися коштами, так, і виконує 100% домашні роботи сама, це вже є насильство. Якщо, наприклад, ситуація така, що чоловік поставив повністю в залежність від себе свою дружину, і при цьому повністю обмежує її в фінансах, це вже є насильство. Тобто, якщо не може сама розпоряджатися, якщо повністю виконує... Власне, якщо биття, ляпаси, тяганина за волосся, це насильство, і мовчати тут ні в якому разі не можна. Не можна ні в якому разі. Обов'язково потрібно телефонувати 102 і відповідно повідомляти про такі факти. Чи траплялося в вашій практиці таке, що дружина терпіла до певного часу, доки не почалися там чи побої, чи вже суттєві травми, і лише тоді починала телефонувати. Тому що в нас, в нашому побуті, в нашій ментальності є недаром приказки не виносити сміття з дому, все тримати, чоловік завжди правий, в нас є, часто можна почути, що б її, значить, любить. Ну, я вам скажу, що це на сьогоднішній день, дійсно, от ми наскільки рухаємося вперед і в інформаційному просторі, що в мене, звичайно, напевно, такі випадки є, в мене особисто таких не траплялося. Разом з тим ми бачимо, що на сьогоднішній день є більш активне звернення жінок у разі у таких випадках. Тобто ніхто в більшості вже своїй, ніхто довго не мовчить. Тобто є насильство, є підняв руку, будь ласка, ось покарання. Є різного роду, звичайно, і провокативні, і різного роду насильство. Тобто є і метод шантажу, так? І таке є. Ми зустрічаємося з досить різними. Знаєте, скільки людей, стільки різних видів насильства. Тому і кожна історія є своя. Унікальна. Унікальна. І, звичайно, ми не можемо говорити про якісь такі суто від і до. Є досить поширений. Готуючись до ефіру, ми теж трохи подивилися статистику не лише по Україні, а загалом щодо гендерного рівноправ'я в світі. Де Україна знаходиться в цьому такому своєрідному рейтингу рівноправності? Побачимо зараз.
Показник гендерної рівності складно вимірюваний, тим не менше може і він бути підданий оцінці, на підставі якої авторитетні міжнародні організації періодично складають відповідні рейтинги. За версією Всесвітнього економічного форуму, у топ-10 країн за індексом гендерної рівності входять Ісландія, Норвегія, Фінляндія, Швеція, Ірландія, Руанда, Філіппіни, Швейцарія, Словенія та Нова Зеландія. Україна у цьому глобальному дослідженні країн світу за показником рівноправності статей знаходиться на 67-й сходинці серед 142 країн світу. Ще за одним рейтингом, індексом гендерної нерівності, що відображає такі аспекти людського розвитку, як репродуктивне здоров'я, економічний статус та розширення прав і можливостей жінок у порівнянні з чоловіками, Україна у 8-му десятку серед 150 країн. Власне, ситуація у нас не настільки райдужна, як би, можливо, хотілося. Ви зазначали, що в світі до цих речей, перед ефіром ми говорили, в світі до цих речей ставляться досить серйозно. І наші люди, дивлячись, наші родини, дивлячись на ті відкриті кордони, крізь них, маючи можливість бачити і слідкувати, як живуть наші сусіди і далекі, власне, громадяни в далеких країнах все-таки починають зважати на ситуацію. Не боятися говорити і намагатися вийти з того кола. Проте в нас є телефонний дзвінок. Ми сьогодні говоримо про те, як запобігти насильству в сім'ї. Слухаємо вас. Алло? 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 Алло, ви нас чуєте? Зірвався дзвінок, немає. Повертаючись, пане Валентине, повертаючись до насильства в родині, ми зазначали на початку передачі і впродовж неї, що не лише жінки, не лише чоловіки, а й діти страждають від насилля. Яка ситуація в нашій області? Що маємо? Як часто заявниками стають діти? На своїх батьків, на своїх кривдників, адже, ну, ситуація трапляється і така, що бабуся знущається над внуком, який залишився в неї під опікою, або ж... Але в нас є дзвінок? Доброго вечора. Добрий вечір. Я так слухаю вашу передачу, дуже вдячна, бо завжди люблю слухати дуже такі у вас теми. Ви дивіться, я вважаю, наприклад, що поліції дуже повинні допомагати громадській організації. Повинна бути створена, знаєте, таких головніших людей, так, які мають опит. Я свій час теж була депутатом сільським і дуже часто була зв'язана з такими ситуаціями, коли було насильство в сім'ї, насильство на дітей. Але коли доходить справа, школа не підтримує, бо там не хочуть, знаєте, куми, бати, не хочуть якихось бачити, бо там дитина, що там ця дитина, то батьки хай виховують, вони повинні виховувати. Але я пам'ятаю, що це все, як були товариські суди. І щоб поліцію не видавати на кожен раз, особливо така стається тіл, там є старша, там є громадські організації, школи. Повинно суспільство виховувати цього пияка, не продавати свої горівки, не подивіться через хату, продають горівку. Такі збагати, що не можна, що ти продаєш сусідів, він приходить, є цю жінку. Так, ну ви знаєте, коли поліція приїжджає, вона без сила, тому що всі мовчать, де замовчування. Оце дуже біда. І коли тут всі говорять, тільки приїхала поліція, вона нічого не може зробити, тому що всі замовчать, всі понадавали. І це дуже важливо, щоб ви створили товаришські суди, де будуть сходити люди і самі, знаєте, кожен раз, кожен день бачити і тоді вже спільно не додавлю подавати цьому поліцейську участку. Тому що поліція не може стояти і дивитися, що там кожен день робиться. Там треба заборонити продаж горівки і щоб за це старості не несли відповідальність, кримінальність. Що в селі продають горівку. Ви знаєте, що зараз це дуже
інформацію, і це от я бачу, що робиться. І чогось люди бояться. Я вважаю, що треба створити громадські організації. Ми вас почули, дякуємо. Дякую, дякую вам за вашу позицію, дякую за вашу думку. Пане Валентине, власне, якщо прокоментувати цю ситуацію, що можна зробити? І справді, як часто от саме проблема у тих от таких, скажімо, прихованих конфліктів залишається саме в маленьких селах? Ну, на жаль, ми не можемо статистично навіть приблизно говорити про це, тому що вони тому й залишаються в маленьких селах, тому ми їх не можемо, я не можу навіть приблизно назвати цю цифру. Разом з тим, дійсно, є цікава доля правди. Разом з тим, ми зараз трошки починаємо розвивати трошки іншу систему. Товариські суди, на жаль, ми не можемо, не законодавство не передбачено, ми не можемо їх створювати і так далі. Разом з цим, на базі закону України про участь громадян в охороні громадського порядку, ми зараз намагаємося створити такі громадські формування, які б надавали допомогу працівникам поліції, дільничному офіцеру поліції і при затриманні таких насильників сім'ї, і були свідками, які, тому що вони проживають в цій місцевості, вони є свідками того, що відбувається в тих сім'ях. Тобто гуртувати довкола дільничного активних громадян. Так, і не лише навіть свідками, а повідомляли про такі випадки, що от є така-така ситуація, так, там ще ніхто не викликав, разом з тим потрібно піти попередити. І це вже буде надзвичайно велика допомога. І ми зараз активно розпочинаємо створення таких громадських формувань на базі цих застарілих радянських ДНД, ми їх більшість ліквідовуємо, які були виключно для ліку загального. Математично. І намагаємось створити такі дієві громадські формування, які б складалися з помічників дільничного. Тобто, щоб в кожному населеному пункті був представник дільничного. Хай він допомагає не лише дільничному, а, наприклад, тому самому старості в селі. Він повинен бути активна, в нього позиція повинна бути в першу чергу. І тоді ми збираємо таких 10 представників, об'єднані громадські формування і об'єднана територіальна громада, як, наприклад, в Наркевичах, в них є дуже, дуже гарне дієве громадське формування. І керівник, голова об'єднаної територіальної громади фінансово їх стимулює, крім цього, надає допомогу, придбали їм форму і вони надають допомогу дільничному. І це вже розв'язує руки і працівникам поліції, і надає допомогу. У нас залишається буквально дві хвилини. Якщо, от, власне, знову ж зачепити ситуацію, хто жаліє ремінця для своєї дитини, то не шкодує дитини. Дехто, перегинаючи, перефразовуючи біблійну фразу, виправдовує себе, знущаючись над своєю дитиною. Яка ситуація в нашій області, що маємо? Я вам так скажу, безпосередньо займників серед дітей в нас немає. В основному всі факти насильства над сім'єю, в сім'ї над дітьми, їх в нас з початку року є 19 задокументованих. Це зазвичай під час відвідувань у справах дітей разом з представниками ювенальної превенції. Під час відвідування сімей виявляють таких дітей і відповідно вже тоді займаються документуванням цих фактів насильства в сім'ї. Що ж, хочеться вірити, що кожна дія в справі боротьби з насильством чинить тиск на тих, хто мириться з насильством і потурає йому. Адже якщо ти мовчиш, ти вже цим допомагаєш кривднику. І все-таки ми дійдемо від миру вдома до миру в країні і до миру в усьому світі. Дякую вам за сьогоднішній ефір. Дякую всім, хто був із нами. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Завтра побачимось.